Параграф 22. утворення Османської імперії. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, як виникла нова імперія, що згодом розкинулася на трьох континентах, завдяки чому Османам удалося здійснити такі значні завоювання, як загинула Візантійська імперія, до яких наслідків призвели завоювання Османів. Як розвивалася турецька культура середніх віків? Хто такі султан, яничари, що таке медресе, перші турецькі держави утворення Османської держави? Як вам уже відомо з історії Візантійської імперії? Наприкінці 11 століття в Малу Азію проникли турки-сельджуки? Тюркські кочові племена із Середньої Азії, які? Відтіснили візантійців на захід і створили там свою державу румський султанат. Уся їхня подальша історія проминула в постійних війнах проти сусідів візантійців, арабів, персів та інших народів. Турки сельджуки відіграли вирішальну роль у розгромі держав-хрестоносців у Палестині. Однак постійні війни та внутрішні негаразди підірвали міць їхньої держави. У XIII столітті в Малу Азію переселилася значна кількість кочових тюрків, етнічно близьких до сельджуків, які тікали від монгольської навали. Ці племена розселилися на сельджуцько-візантійському прикордоні. Вони здійснювали набіги на Візантію або ж наймалися до візантійців для боротьби проти болгар, сербів і навіть сельджуків. Поступово кочовики почали створювати свої князівства Емірати, які після занепаду держави сельджуків здобули незалежність. Серед їхніх правителів, емірів найбільш відомим є Осман. Він розширив кордони своїх володінь, об'єднав під своєю владою інші тюркські племена, які почали називатися турками-османами. Датою заснування держави турків османів вважається 1299 рік. Згодом еміри османської держави прийняли титул султана. Завоювання османських султанів у Європі та Азії. Коли на заході Малої Азії зростала і могутнішала Османська держава, її сусіди перебували в Занепаді. Так, Візантійська імперія разом з останньою династією палеологів ледь відродилася від погрому хрестоносців у 1204 році, і вже не мала сил протистояти новій загрозі. До того ж османи на завойованих у Візантії землях накладали на населення значно менший податок, ніж за часів імперії. Болгарське царство, яке у XIII столітті було найбільшим на Балканському півострові до середини 14 століття, розпалося на три самостійні князівства: Сербське королівство, яке за часів короля Стефана Уроша IV Душана досягло найбільшого розширення напередодні турецької навали, розпалося на окремі володіння. Крім того, Сербія та Болгарія були давніми суперниками Візантії на Балканах. Друга чверть 14 століття, період правління Стефана Душана, став найславетнішою сторінкою в історії Сербії. Душан захопив на північному заході Боснію, відтіснивши Угорщину на південному заході Епір Албанію, значну частину Фесалії і Македонії. Та дійшов до берегів Егейського моря, розділивши в такий спосіб навпіл візантійські землі. Він був талановитим організатором держави, навів у ній лад, зумів домогтися прихильності всіх народів, об'єднаних у новому сербському царстві. Його законник став однією з найвизначеніших пам'яток слов'янського права. Проте Душан не встиг установити порядок престолу наслідування. І зібрані ним землі невдовзі було втрачено. Наступники Османа скористалися слабкістю сусідів і продовжили завойовницьку політику. Син Османа Орхан захопив у Малій Азії місто Брус, яке стало першою столицею османів. Потім його військо переправилося через Босфор і захопило місто Галіполі. Османи опинилися в Європі. Наступний правитель Османів Султан Мурад І переніс столицю держави в захоплене місто Адріанополь, європейську частину своїх володінь. Мурад І спрямував своє військо на Балканські землі. У 1389 році на Косовому полі зійшлися османська і сербська армії. Османська армія кількісно вдвічі переважала сербську, проте серби билися відчайдушно. Хоробрий сербський патріот Мілош Обілич зміг потрапити в табір османів і вбити Мурада І. Серби перейшли в наступ, але син султана Баязід завдяки рішучим діям розгромив їх. Баязід І, який став султаном, підкорив Македонію, Болгарію, частину Сербії та Албанії, а також розширив володіння в Малій Азії. Завоювання османів непокоїли Захід. Папа Римський оголосив проти них Хрестовий похід. У 1396 році військо хрестоносців зустрілося з турками-османами біля міста Нікопол, Болгарія та було повністю розбите. Візантійська імперія опинилася сам на сам з Османами. Із її колишніх територій залишилися Константинополь і незначні володіння в Греції. Візантійський імператор, не маючи армії та грошей, у відчаї звернувся по допомогу до заходу, але не отримав її. У 1399 році турки знову оточили Константинополь. Не сподіваючись узяти місто штурмом, вони готувалися до тривалої облоги. Однак несподівано середня Азійський правитель Тамерлан Тимур розгромив у 1402 році під Анкарою Султана Мбаязіда. Османи відступили від Константинополя, а їхня держава розпалася. Ця поразка Османів подовжила існування Візантійської імперії ще на 50 років. Утворення Османської імперії у 1451 році Османський престол посів 16-річний султан Мехмед II, який відновив завоювання. Облога Константинополя почалася у квітні 1453 року. Турецький флот 130 кораблів увійшов у Мармурове море. Артилерія почала систематичний обстріл міста та його стін. Перший штурм було відбито. Спроба здійснити підкоп під стіни теж виявилася невдалою. Останньою перемогою захисників міста був прорив п'ятьох суден зі зброєю та продовольством. Мехмед II, щоб повністю відрізати місто від зовнішнього світу, наказав турецькому флоту увійти в бухту Золотий Ріг. Однак вхід до неї перекривав масивний ланцюг. Тоді турки за ніч спородили дерев'яний настил і, змастивши його жиром, перетягнули по ньому з босфору в бухту свій флот. Із гармат, що були розміщені на кораблях, вони почали обстрілювати місто з півночі. 29 травня 1453 року турецька армія пішла на штурм. Через дві години османи увірвалися до міста. Щонайменше три дні турки грабували місто, а 60 тисяч візантійців було продано в рабство. Махмед II в'їхав на коні в собор Святої Софії, наказав збити з нього хрест і встановити півмісяць. Собор став найбільшою мечеттю мусульманського світу. Константинополь було переименовано на Стамбул, почалася його відбудова. Узяття Константинополя стало не лише початком 30-річного періоду переможних походів султана, за які його назвали завойовник, а й народженням нової імперії Османської імперії. Мехмед II захопив решту візантійських володінь, установив повне панування над православними державами Сербією, Боснією, Валахією. Мехмед посів престол ще в дитинстві, але відразу був скинутий. Повернувшись до влади, він стратив усіх своїх родичів, в тому числі десятирічного брата. Це стало страшною традицією. Кожний новий султан, вступаючи на престол, знищував усіх можливих претендентів на владу. У 1469 році турки вторглися в землі священної Римської імперії. А в 1477 році вступили у володіння венеціанців. Венеціанці були занепокоєні зростанням могутності турецької держави, і з її союзника перетворилися на суперника. Із падінням Константинополя завершився цілий період європейської історії. Християнська цивілізація втратила один зі своїх центрів. Це мало далекосяжні наслідки, особливо для регіону поширення православної гілки християнства. Основою, на якій будувалося майбутнє Європи, став католицький захід. Його було переділено між Озманською імперією та Польським королівством і Великим Князівством Литовським. Єдиною православною країною, яка залишалася незалежною, була московська держава. Завдяки завоюванням Мехмеда II Османська імперія стала європейською державою, що правда у географічному розумінні, та вступила в найблискучіший період свого існування, який тривав до 20-х років XVII століття. Одним із чинників швидкого зростання Османської імперії була армія, значна частина якої складалася з добре навчених воїнів. Чітка централізація Османської імперії давала можливість збирати армії кількістю понад 200 тисяч воїнів, тоді як європейські армії налічували лише по кілька десятків тисяч осіб. Армія складалася з кавалерії імператорської, легкої та провінційної піхоти, у якій вирізнялися особливі інженерні, охоронні і інші загони артилерії, які не було рівних у Європі. Підрозділів яничарів. Яничари турецька піхота формувалася переважно з християн, які ще дітьми потрапили в полон і виховувалися як воїни, віддані султану та Аллаху. Османська імперія наприкінці XV століття. Турецьке суспільство займалося лише війною, яка стала головним джерелом прибутків нової імперії. А господарство розвивалося завдяки зусиллям підкореного населення. Завоювання супроводжувалося небаченою жорстокістю, пограбуваннями, насильством і вбивствами. Частину населення, як здобич, продавали в рабство на невільницьких ринках. Немусульманське населення було обкладене податками, які інколи становили половину врожаю. Натомість мусульманське населення або сплачувало незначний податок, або взагалі звільнялося від нього, виконувало військову службу. На чолі Османської імперії стояв султан, який на початку 16 століття став ще і халіфом, релігійним лідером мусульман. При султані діяла Вища рада диван, яка виконувала дорадчі функції. Спершу апарат управління був нечисленним. В Османській імперії існував досить дивний звичай, що стосувався проведення смертних вироків. Якщо до смерті було засуджено високопоставлену особу, вона могла спробувати зберегти своє життя. Для цього засуджений мав пробігти певну відстань швидше заката. Щоправда, зазвичай молоді та витривалі кати були спритнішими за товстих і розпещених чиновників. Османська імперія була єдиною воєнною державою середньовіччя. Її державний устрій та адміністративна структура підпорядковувалися потребам війни. Провінції на початок 16 століття їх було 16, поділялися на округи. Їхні правителі здійснювали як цивільні, так і військові функції. Вони очолювали ополчення сипахів, воїнів кінотників і місцеві підрозділи яничарів. Кожен ополченець сипах отримував у користування землю. Уся земля в імперії була державною, але за це мусив брати участь у воєнних походах. У мирний час він жив у своєму окрузі, де виконував обов'язки охоронця та збирача податків. Сипахи отримували матеріальне забезпечення за рахунок державного податку з населення, розмір якого був чітко визначений. Чиновники також отримували за службу землю, великі володіння, які заборонялися передавати в спадок, проте, як правило, посада батька переходила до сина. Така система управління імперією виявилась найбільш вдалою за часів, коли її територія зростала, а землі було багато. Невеликі податки селян компенсувалися великою воєнною здобиччю. Турецька культура 14-15 століття. Оселившись у Малій Азії, в XI столітті пращури турків сельджуцькі огузи тривалий час перебували під культурним впливом Ірану, а також Вірменії та Візантії. У містах проживало багато персів, і новоперська мова була офіційною та літературною мовою сельджуків. На основі традиції мистецтва Ірану, Вірменії та частково Візантії в Малій Азії склався сельджуцький архітектурний стиль, головними особливостями будівель якого були високий портал, прикрашений вишуканим орнаментом по каменю, і конічний купол, запозичений імовірно, у вірмен. Кращими пам'ятками цього стилю були медреси Чіфте Мінаре Ірзурумі 12 століття. І медресе Каратай у коні XIII століття, мечеть інже Мінарелі, XIII століття із чудовим різьбленим порталом та струнким мінаретом. За османів цей стиль змінив так званий стиль бурси, який панував у 14-15 столітті. Його пам'ятками є мечеть у луджамі в бурсі межа 14 15 XV століття. Та мечеть Єшиль-Джамі Джамі. Зелена мечеть декорована фаянсовою плиткою з блакитними поливами та зеленуватою глазур'ю. Мечеть султана Мехмеда II 1463 рік і султана Баязіда II 1501-1506 роки у Стамбулі знаменують перехід від стилю бурси до класичного турецького стилю, що сформувався на візантійських традиціях. Центрально купольні мечеті побудовані за зразком церкви Святої Софії із круглим куполом тощо. Представниками усної народної поезії, малоазійських тюрків, огузів, героїчною та любовною були мандрівні співці Озани та Ашуги. Ашики. Література турецькою мовою із використанням арабського алфавіту за часів сельджуків тривалий час розвивалася під потужним перським впливом. Син знаменитого поета Малої Азії Джелал Аддіна Румі, який писав перською мовою, Султан Валат помер у 1312 році, почав писати вірші турецькою мовою. Відомими турецькими поетами 14 століття були Ашик Паша Йонус Емре, використовував мотиви турецької народної поезії, і Бурхан Аддін Сівайський. У 15 столітті відбувся розквіт турецької художньої літератури. Найвідатнішим її представником був поет Неджаді. Темами його віршів були Весна, Кохання, Горе, Розлука, «Закоханих» тощо. Видатним поетом був Хамді Чалебі, помер у 1509 році, автор поеми «Лейлі» і Меджнун та інших творів. Поетеса Міхрі Хатун померла в 1514 році, і поет Месіхі помер у 1512 році, оспівували земне кохання та обстоювали світський характер поезії. До 14 століття, включно історичні твори, що правда дуже нечисленні, створювалися перською мовою. У 15 столітті нащадок поета Ашик Паші, Ашик Паші Паша Заде і на започаткували історичну літературу турецькою мовою. Запам'ятайте дати 1299 рік утворення держави турків Османів 1389 рік битва на Косовому полі. 1451-1481 роки правління Султана Мехмеда II, 1453 рік узяття турками Константинополя, утворення Османської імперії.